із проханням переробити під квартири для учасників антитерористичної операції частину приміщення дитячого садка у селі Іваньки. До голови об'єднаної територіальної громади Лесі Поліщук звернулися атовці, які не мають власного житла. Зараз на даний момент уже в нас погоджений детальний план території ось цієї всієї, значить, тому що ця будівля була не житлова, а її треба перевести в житлову будівлю. Зараз буквально, ось я думаю, в наступному номері газети в нас навіть в районі, зараз ми опублікуємо оголошення про початок громадських слухань, якби детального плану цієї, і подамо детальний план на затвердження. Леся Поліщук додає, нині в громаді 34 учасники АТО, 8 з них потребують житла. Власна квартира потрібна сім'ї Ковбасюк. Чоловік Лесі Ковбасюк в АТО був 14 місяців, нині на заробітках за кордоном. Голова сільської ради зібрала хлопців-атовців і об'явила їм, спиталася, хто хоче, де, на другому поверсі, на першому, кого де влаштовує, в кого яка сім'я, залежить від квадратури квартири. І так вони там, хлопці, розібралися і взяли собі участки. Але зараз на даний час там виготовляються документи, так як вона нам сказала. Сьогоднішній день у нас немає такої змоги надати повністю за рахунок нашого бюджету, зробити там чи здати квартири під ключ. У нас немає такої можливості, але жителі наші і учасники АТО це знають. Безкоштовно віддамо це приміщення, але я не відкидаю того, що, звісно, усім учасникам АТО якась допомога. Мога певна, ну звісно, це буде прийматися рішенням сесії. Вже давно її треба роздати. Але бачите, при владі прийти попередні щось воно не пішло. Юлія Неровкова, Федір Коцаба. Новини.